Вони витримали, не витримав бетон. Сьогодні день пам'яті та шани захисників Донецького аеропорту. Кіборги – люди зі сталі, які 242 дні тримали оборону Донецького литовища. Саме вони тоді показали, на що здатні українці і що таке стійкість. Головнокомандувач Збройних сил України вшанував захисників Донецького аеропорту і наголосив на тому, що цей подвиг українських воїнів продемонстрував усьому світу відвагу, мужність і незламність українців. Навіки в нашій пам'яті закарбувалися слова «Кіборги вистояли, не витримав бетон». Ми дякуємо кожному, хто бився в ДАПі. Ми пам'ятаємо усіх, хто віддав життя за нашу свободу. Слава українським героям! Станом на ранок 20 січня від збройної агресії Російської Федерації проти України отримали поранення вже 1196 дітей. Про це інформує Офіс Генерального прокурора в Телеграмі. Цитую повідомлення. Станом на ранок 20 січня 2024 року за офіційною інформацією ювенеальних прокурорів 520 дітей загинули та понад 1196 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Зокрема, уточнюється, що 19 січня внаслідок обстрілу військами Росії міста Херсон поранено 16-річного хлопця. Так, понад 1716 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Росії. В Офісі Генпрокурора зауважують, що ці цифри не остаточні, оскільки триває робота з їх встановлення в місцях ведення бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. І тим часом Мар'яна Вишемірська з Маріуполя, яка вижила під час бомбардування росіянами пологового будинку, підтримала терориста Володимира Путіна. Вона підписалася за диктатора як кандидата у президенти РФ. Про це пише радник мера Маріуполя Петро Андрущенко. Далі процитую те, що саме сказав Андрущенко. Думаєте, ви вже все бачили про дно людської сутності? Ну, тоді вам в якості аргументу, що ні. Мар'яна Вишемірська, жіночка, яка вижила після бомбардування росіянами пологового будинку в Маріуполі. Обличчя горя Маріуполя ставить підпис на підтримку Путіна на московську водохрещу. Більшого цинізму ще не було. Ось воно, кінцева точка дна, лаконічно написав Андрущенко. Нагадаю, що Вишемірська була однією з вагітних, якій вдалося вижити під час бомбардування армією РФ пологового будинку в Маріуполі. У березні 22-го року її фото облетіло увесь світ. Згодом дівчина поділилася своєю історією в Інстаграм, а пізніше виявилося, що врятована є палкою прихильницею Руського міра та Володимира Путіна. Вже 2 квітня на проросійському ютуб-каналі вийшло її інтерв'ю. Дівчина звинувачує у війні Україну та активно поширює ворожу пропаганду. Україна не буде вести переговори з Росією. Російський диктатор Володимир Путін хоче завоювати не лише Україну, але й інші пострадянські території. Про це розповів радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю «Більд». Подоляк відкинув можливість мирних переговорів України із Росією. Війна триватиме, за уявленнями Путіна, доки він не завоює всю територію України, доки не досягне панування в Європі, доки не завоює інші пострадянські території. Людина не піде на велику війну, зруйнувавши свою репутацію та стосунки, якщо хоче задовольнитись малим. Це нонсенс.
Також радника керівника Офісу президента закликав до продовження постачання зброї. За його словами, проблема полягає у нерівномірності постачання, мають бути збалансованими. Крім того, Подоляк закликав посилювати Україну високотехнологічною зброєю. Він додав, що лінія фронту становить 1300 кілометрів. Подоляк підкреслив, що Росія за рік війни не зробила істотного прогресу. Але Росія продовжує демонструвати прямі загрози теракту. Представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов прокоментував заяву експертів МАГАТЕ про нові мінування на території Запорізької атомної електростанції, які виявили під час останніх оглядів. Нічого нового у цих діях немає. Ще минулого року ГУР Міноборони оприлюднювало карти мінно-вибухових загороджень, які росіяни зробили навколо периметру Запорізької АЕС і всередині самої станції. Тоді експерти МАГАТЕ не підтверджували ці факти або не коментували ситуацію, або не звертали увагу на ті ділянки, де такі речі були. Юсов додав, що російські загарбники давно перетворили Запорізьку АЕС на військовий об'єкт. Він нагадав про обстріли, розміщення техніки та особового складу на станції. За його словами, перед комісіями МАГАТЕ росіяни можуть переміщати сили і засоби, зокрема міни та військових. Представник ГУР також нагадав, що нещодавно була пряма загроза теракту на ЗАЕС. За його словами, внаслідок низки заходів гостру фазу вдалося призупинити. Загроза для особового складу в цілому для об'єкта буде зберігатися весь час, поки він захоплений терористами. Лише повернення станції під український контроль дозволить відновити дотримання стандартів міжнародного атомного права і безпеку об'єкта. Розвідник додав, що всі об'єкти енергетики в Україні, включаючи атомні станції, знаходяться у зоні ризику під час війни. І в Білому домі заявили, що у випадку, якщо Конгрес не виділить Україні додаткову допомогу, Росія може виграти війну за лічені тижні, у найкращому разі місяці. Про це, за даними телеканалу NBC News, заявили радник Байдена з нацбезпеки Джейк Саліван та директор розвідки Авріл Хейнс на зустрічі з лідерами Конгресу, яка відбулася в середу. Вони зазначили, що Україна вичерпає певні можливості протиповітряної оборони та артилерії в найближчі тижні. Також Саліван підкреслив, що становище України протягом року стане ще важчим і назвав конкретні діапазони дат, коли Україна вичерпає різні можливості в короткостроковій перспективі. За даними джерел телеканалу, чиновники Білого дому дедалі більше стривожені перспективою того, що Байден не зможе виконати свою обіцянку бути поруч із Києвом стільки, скільки буде потрібно. Також представники Білого дому заявили конгресменам, що відсутність допомоги Україні може спонукати інші країни, які покладаються на США, включаючи Японію та Південну Корею, переосмислити свої альянси. Двопартійна група лідерів Конгресу на зустрічі погодилася, що надання допомоги Україні є пріоритетом національної безпеки, але визнала, що існують розбіжності щодо того, як діяти законодавчо, йдеться у статті. Екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон заявив, що Дональд Трамп у разі свого переобрання на посаду президента США не відмовиться від допомоги Україні. Про це йдеться у колонці Джонсона для Daily Mail. Я просто не можу повірити, що Трамп кине українців. Навпаки, зрозумівши, що з Путіним не можна домовитись, я вважаю, що є велика ймовірність того, що він подвоїть зусилля і завершить розпочати, дасть їм те, що їм потрібно для перемоги, написав Джонсон. Екс-прем'єр нагадав, що Трамп у 2014 році після вторгнення РФ в Україну був одним із перших, хто надав українцям протитанкові ракетні комплекси «Джевелін», які разом із британськими ракетами «Енлау» були цінними для українців у битві за Україну. Тому, щоб зараз не говорити про президента Трампа, я не можу повірити, що він захоче увійти в історію як президент, який залишив країну, якій він вже суттєво допоміг стати вільною.